Всім привіт! Лущу я кукурудзу. Ось можна бачити, ось така чистенька кукурудза. Це все лушпиня ось тут. Ось. Тут валяється трішки кукурудзи, тому що пару раз мені кришку цю підривало. Я тут такий ось вантаж тимчасово зробив. На лущі вже півтора мішка. Дуже мені подобається. Якби я це все робив вручну, це було б дуже довго. Зараз покажу, як іде сам процес. Бачите, ця шелуха вилітає ось під кришку і летить прямо сюди. Ось можна бачити, лущить дуже гарно. Ось тут тільки така малесенька, вона й вручну не сильно хоче відламуватись. А так просто супер. Вся шелуха вилітає тут із-за того, що я з другої сторони ножа. Цієї сторони приварив дві такі лопасті. Обороти двигуна великі, і виходить, це все повітря видуває цю всю шолуху. І падає в нас чистесенька кукурудза. Зараз попробую поставити сюди камеру і засняти, як тут процес відбувається. Ще раз вам покажу, ось бачите, зерно чистеньке виходить, це весь мусор, оця вся шелуха ось тут, її видуває дві лопасті. Ось можна бачити, з іншої сторони цього диска дві такі лопасті. Вони, виходить, роблять таке повітря, і воно піднімається все ось доверху. Частина видувається через ось ці щілини, а частина біля цієї кришки. І виходить, в нас мусор з качанами в одній стороні, а чистеньке зерно в другій.
ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення. Кукурудзо лущилка тест прийшла на відміну. Для невеликих об'ємів, я думаю, така річ буде просто ідеальна. Взяв її трішки, пофарбував. Ось так. Привів в порядок тут ту всю проводку. Зробив спеціальний такий кронштейн. Тут все акуратно, все підпаяв. З бутилки зробив таку кришку. Дріт тут теж нормально закріплений. Буду чекати наступного року, бо цього року я вже всю свою кукурудзу полущив.